Старенький обшарпаний літак в парку – грізна і потужна машина минулого. Ту-104А – перший радянський турбореактивник. У Житомирі знаходиться один із 1,5 десятка. Це може бути перлиною окрасою міста, переконаний житомирянин Сергій Бовкун. Про це він писав у петиції міській владі. В Україні таких літаків лишилось тільки 3 – в Харкові, в Києві і у нас. В Києві і в Харкові вони є в музеях авіації, там вони в нормальному, дуже гарному стані. Який стан літака в Житомирі ми бачимо самі. Він нагадує такого старенького пенсіонера, із бомжа, по суті. У лютому 2017 року Сергій Бовкун подав електронну петицію до Житомирської міської ради з пропозицією зробити косметичний ремонт літака. Петиція набрала 256 голосів з необхідних 250, проте чоловік отримав відмову. Я пропоную мінімум, що можна зробити. Це надати літаку статус пам'ятки місцевого значення. Це робиться рішенням міської ради, і він набуває одразу вищого статусу. Підфарбувати його. Можна купити баночку фарби, пробачте, і просто синім кольором навести ці лінії, які є на борту. Чи є перспектива оновити літак, запитали у директора КП «Парк». Зважаючи на обмежене фінансування, цього року не передбачається його реставрація. Враховуючи його розміри, нам потрібно задіяти техніку і все інше. Та все ж косметичний ремонт літака можливий. У майбутній концепції парку, пообіцяла посадовець. У 1980-х роках в салоні функціонував кінотеатр, пізніше – кімната сміху. Тоді це був кінотеатр. Він називався «Політ», і там так було цікаво, там були сидіння розташовані навпаки, назад. А в хвості там був екран. І там були мультики, це дуже було так, прикольно і цікаво, так сидиш в літаку і дивишся мультфільми. Этот самолет у нас в парке является одной из достопримечательностей нашего города. Потому что многие люди за границей, которые приезжают, путешествуя, они всегда приходят к нам в парк и в таком восторге, что, у вас в центрі Житомира є самоліт. Даний літак потрібно зберегти, принаймні в якості музею, а в такому місті, в космічному місті, як Житомир, його можна зберегти в якості філіалу, наприклад, музею космонавтики. І це було б круто. Можна там зробити якесь кафе, дитяче, тому що цей літак знаходиться в парку. Також можна зробити якийсь музей, щоб просто могли люди заходити і дивитися, що там всередині. Ту-104 випускали наприкінці 60-х минулого століття. Загалом побудовано 201 машину. Політ останнього літака задокументовано 1986 року. З 16 збережених екземплярів 10 знаходиться на території Росії, 3 в Чехії та 3 в Україні. Всі літаки використовуються як пам'ятники або музейні експонати. Лілія Аржанова, Катерина Умінська, Олег Шевчук, телеканал СК1.